ви самі винні. Роздуми над Словом Божим на середу 24-го звичайного тижня, рік перший. Після відходу посланників Йоанна Хрестителя Ісус сказав до юрби: «До кого мені порівняти людей цього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на Майдані сидять і одні до одного кажуть та промовляють: „Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали“. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете: „Він біса має“. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете: „Це не нажера і п'яниця, приятель митарів та грішників“. І всі діти мудрости виправдали її. Приглядаючись до різних людських постав і гріхів, зокрема своїх, можна помітити, що завжди знаходиться причина для виправдань. Усі зараз так живуть. Церква надто радикальна. Я не маю іншого виходу. Це дитяча постава. Саме діти на будь-який свій переступ завжди знайдуть виправдання. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Знаходження будь-яких аргументів, аби виправдати свою грішну поведінку, це ознака незрілості, духовного інфантилізму. Коли Господь казав, що бути як діти, то мав на увазі довіру до Отця. Це підтверджується словами святого Павла, що ми прямуємо до зрілості, до повноти Христа. На завершення можна подумати, у якій сфері свого життя я шукаю виправдань. Саме там варто в усьому прислухатися Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.